Вітаю, друзі! Сьогодні пропоную проговорити про китайську модель QN3 компанії Alibaba. Я використовую цю модель в своїх агентах та Flow, і більше всього мені подобається те, що вона безкоштовна. Якщо ми подивимось на бенчмарки, то можемо помітити, що основна їх модель, яка має більше всього налаштувань, 235 мільярдів, вона вже краще, ніж OpenAI O1, DeepSeek R1 і трохи відстає від Gemini 2.5 Pro. Якщо порівняти модель QN3 з іншими в бенчмарках, то ми можемо побачити, що по розуму вона четверта йде, по швидкості, ну так, вона дійсно відстає від лідерів ринку. Та по ціні вона теж доволі доступна по зрівнянню з тому ж Gemini, R1, O4 та іншими. Якщо зрівнити ціну, то QN3 дешевше, ніж ті ж GPT, Gemini або популярна Cloud, так особливо маркова Grok 4. Якщо ми порівняємо QN3 з глибоким мисленням з іншими моделями, то ми можемо побачити, що QN3 виграє у таких моделей, як Kiwi, Mistral, Claude 4. Також Alibaba представила модель QN3 Coder, яка по бенчмаркам вже краща, ніж Claude Sonnet 4, але це не значить, що вона краще кодить. Модель QN3 Coder можна встановити в VS Code. Тобто вона встановлюється через додаток Climb. Далі вибирається URL, API, ключ та інші налаштування для того, щоб ви могли безпосередньо в VS Code використовувати її для роботи або іншого. На сайті ви можете побачити, як можна підключити модель до вашого агенту, тобто простий код, API Key, Base URL. Далі є дві ролі, як System та User. Ну, використовуєте, якщо ви розробник. Я не розробник, я використовую усі моделі та будую агентів у Nathan. Давайте подивимось на інтерфейс QN. Так виглядає сторінка, коли ви авторизуєтесь. Якщо ми зайдемо в налаштування, ми можемо побачити моделі та їх характеристики. Основна модель має максимум контекстне вікно 131 тисячу токенів, що дуже непогано. І QN3 Coder, який ми сьогодні будемо дивитися, також має 1 мільйон токенів. Це дуже хорошо для того, щоб можна було програмувати без пауз та зробити те, що вам потрібно. Також існують інші моделі, Coder Flash, але у нього вікно всього 262 тисячі, та Coder 32B, у нього всього 131 тисяча токенів. Що може QN? Як ми можемо побачити, він вже пропонує деякі додаткові функції, тобто, можливо, під капотом вже є якийсь промпт, тобто тут і WebDev, і глибоке занурення, роздуми, Image Generation, якісь артефакти, мабуть, він може готувати нам файли PDF. Також є відеогенерація, є генерація коду, ми можемо зробити план, це вже для айтішників, PM-ів або для особистого, якщо вам потрібно на щось сфокусуватись. Ми можемо переглянути новини, проаналізувати зображення, ми можемо подитожити якийсь великий текст, наприклад, якщо ми зробимо дослідження якоїсь теми, ми можемо зробити короткий витяг з цього тексту. Також ми можемо взяти в нього якийсь advice, тобто ми можемо взяти якусь пораду в нього, або також ми можемо його попросити нам надати якусь допомогу при написанні того ж тексту, або промпту, або що вам потрібно. І Brainstorm — це як класика вже. Також є кнопка Thinking, як є в OpenAI ChatGPT, але тут вона
налаштовуються через глибину токенів, тобто модель може думати менше або більше, в залежності від цього повзунка. Також є пошук в інтернеті, загрузка документів, іміджів, відео, аудіо тощо. Давайте спробуємо його що-небудь згенерувати, наприклад. Він підготує нам промпт, який буде генерувати промпти. Чому б і ні? Позначено, що це буде для Нейтана. І формат позначимо як Markdown. Так, ось він робить нам промпт. Так, промпт у форматі Markdown. Він прописує кроки flow, параметри налаштувань, параметри з реалізації навіть надає. Ага, приклади, як повинен завантажуватись. Тут він обірвав вікно, думаю, що або контекстне вікно закінчилося, або у нього є якась постранична розбивка. Давайте спробуємо перекласти цей текст англійською, тому що промпти добре працюють, коли вони англійською мовою, тому що більшість моделей добре розуміють саме англійську. Опа, він перейшов на ти. Цікаво. Також в цьому вікні є вибір самих моделей, які можна використовувати. Тут основна їх модель та Qwen Tricoder і багато інших моделей. Давайте спробуємо згенерувати якусь картинку. Для прикладу я взяв сайт, де є промпти для Midjourney. Ну, наприклад, візьмемо цього перця. Так, навряд чи він розуміє ці коди. Хоча, давайте спробуємо. Угу. Так, він бачить, що це я не вибрав Image Generation, але зараз ми це виправимо. Image Generation, я вставляю цей же код і поглянемо, що ми отримаємо. Так, ну, досить непогано. Якщо зрівнювати з картинкою з Midjourney, да, маловато деталізації, маловато реалістичності, але непогано. Давайте спробуємо що-небудь ще. Ну, наприклад, щось реалістичне. Ось така дівчина. Якість така собі, тому навряд чи зможете використовувати десь для бікбордів тощо. Так, давайте глянемо, що у нас. Ну, досить непогано по деталізації. Досить непогано для деталізації. Давайте спробуємо щось в стилі малювання. Так. Ага, ну тут бачите самі, деталізація страдає дуже сильно у зрівнянні з Midjourney, як векторна графіка, начебто. Добре, давайте спробуємо кодер. Так, цікаво. Давайте спробуємо створи мені гру Tetris.
для браузеру на базі HTML та JS. Так, пише він доволі швидко, навіть зовсім практично не подумав, тобто він не робить якусь попередню аналітику в цьому вікні, а відразу починає щось писати, щось генерувати, і от вже 301 строка. 301 строка і функціонально 7 класичних фігур Тетріса, обертання, рух вліво-вправо, прискорення, так, тематичне падіння, виявлення колізії, рух, обертання фігури. Давайте спробуємо. Ага, і от перший баг. Я не можу керувати. Може, я щось... Ага, можу. Так. Прискорення падіння. Так, а якщо отак зробити. Ага. Так, все працює. Я б ще додав, якби кнопкою пробіл фігура падала б вниз, швидко не прискорялась. Давайте попросимо його це зробити. Тоді було у нас 301 строка. Зараз глянемо, що тут. Скільки змін буде, саме цікаво, так? Ага. Він додав 11 строк. Ну, цікаво. Давайте глянемо, працює зараз чи ні. Опс. Закрив вікно. Ага. Так. Я нажимаю пробіл і фігура відразу падає вниз. Так і є. Ну, що я можу сказати? Він справився зі своїм завданням. Також у Qwen є цікава особливість, яку я раніше не помічав у інших сервісів по типу чату GPT або Gemini, Google'овського або інших. Це можливість додавати до одного чату відразу декілька моделей. Тобто можна вибрати кодер або ще якусь модель, і вони будуть усі три працювати в одному чаті разом. Якщо у вас є якийсь приклад, як застосувати це в промпті, тобто якби модель генерувала різні частини, тобто Qwen 3 з 235 мільярдами налаштувань робить щось одне, кодер код пише, Qwen 2.5 Max перевіряє, допустимо, робить код-рев'ю або виправляє те, що зробили ці дві моделі. Це буде цікаво. Якщо у вас є такі приклади, напишіть, будь ласка, в коментарях. Цікаво. Кожна модель пропонує якісь свої фільми. І що я можу сказати, що основна модель дала більше прикладів, більш цікаві. Кодер надала 6 прикладів. А ось модель 2.5 Max досить думає. Дуже довго думає.
дуже довго думаю. Ось так це виглядає. Я би це бачив. Qwen 3 генерує ідеї. Ці ідеї воплощає вже Qwen Recorder. І, наприклад, 2.5 Max перевіряє, робить рев'ю, та друг з другом вони би могли б радитись перед тим, як кодер зробив, або щось таке. Це було б цікаво. Ну, на мою думку, це було б дуже цікаво. Також моделі можна відключати. Але хто спробує, у кого є цікаві приклади, поділіться, будь ласка, в коментарях, це реально цікаво. Давайте глянемо, як це працює в VS Code з додатковим плагіном Cline. Я вже підключив Qwen Recorder. Я його підключив через OpenRouter. Він там фрішний, тому це буде дуже цікаво. Я рекомендую, та не тільки я, мабуть, усі, хто постійно працює з такими програмами, спочатку робити план, після цього вже включати генерування коду. Я підготовив файл Memory Match, будемо робити таку гру Memory Match. Ось він думає. І пропоную такі кроки. Давайте спробуємо. Це дуже цікаво. Клієнт хоче використати файл Memory Match. Надамо йому ці привілегії. Ось спробуємо. Yes. Надо буде йому написати, щоб він спілкувався українською. Щось мені не подобається, що він відповідає. Так, і ось він пише код. Так, Qwen Recorder дійсно дуже мощна модель. Вона працює з деякими паузами при підключенні к OpenRouter. Тобто, коли ви йому дали завдання, особливо якщо цього завдання дуже багато, якщо там кроків десь до 5-10, він може робити генерування до 10-15 хвилин. Тобто робити, перевіряти. Цікавий досвід. Особливо, якщо врахувати, що я зовсім не розробник. Мій досвід – це PHP, WordPress, CSS, це все, що я знаю з коду. Тобто зробити йому код-рев'ю я не зможу. Але я вважаю, що розробникам це буде дуже корисний інструмент для роботи. Щоб не платити шалені гроші тому ж курсору або клауду. Хоча, якщо у вас є порівняння, теж це дуже цікаво. Будь ласка, напишіть в коментарях, чим відрізняється використання VS Code з тим же курсором або клаудом. Мені дійсно цікаво. Так, він зробив файл Memory Match Game, хоча я йому надавав файл. Добре, давайте подивимось, що ми отримали. Зараз я його відкрию. Гляну, що отримав. Memory Match. Ну, це гра, де вам потрібно знайти однакові фігури, ви отримуєте очки за вірні. О, тут панда. Панда, давайте швидко пройдемось, мені самому цікаво. Ось, він навіть вітає з перемогою і рахує рухи. Це цікаво. Ну, як ви вважаєте, як для першого разу я
Думаю, це швидко, дуже стильно і доволі цікаво. На сьогодні це все. Дякую за перегляд. Також у мене є телеграм-канал Андрій Яй. Посилання зможете знайти в опису цього відео. Дякую всім. З вас лайк, коментар, підписка. Дякую, до побачення.